Один раз я з подружкою поїхала за місто. Там був такий фестиваль якийсь дитячий, це було в Щирець місто, біля Пустомит. І там ми зайшли в магазин, і там дивлюся такі свічечки. І вона мені так сподобалась, я думаю, та ти її ж так легко зробити. І вона, от, воно мені зразу, назва ще й зразу придумалась. Світ такий маленький, який заливається гелем. От вони замовляють, а потім мені пишуть, що ми не будемо їх палити. Тому що вони такі гарні, але я кажу, ви можете їх палити, кажу, все одно воно потім залишиться, тому що там фітіль, він не до кінця заходить, ну, не у всіх свічках до кінця заходить. І то виходить свічка два в одному, і вона горить гарно, і має аромат навіть три в одному. І декор залишається після згорання. Посудина, щоб не помутнів гель. Ну і сам гель. Його треба кусочками так покласти, щоб він скоріше розтопився. Ставимо фітіль. Це в нас буде як сніг. Далі, що в нас є? Ставимо декор, але стараємося так, щоб до фітіля воно не доторкалося. Перший слой, бажано це робити на якийсь декор. Вони робляться недовго, головне мати банку, головне мати парафін, розтопити його. Він топиться набагато легше, ніж гель, там не треба переживати, щоб він помутнів чи ще щось. І потрібно мати картон. Картон скручуєш по довжині баночки, скручуєш, робиш такі спіральки, запихаєш і заливаєш парафіном. Ось, собственно, все. І ставиш в такі от фітіль. Така свічка може горіти до 6 годин. І вона гарно пахне.